9:15 за Києвом. Продовжимо, розпочинаємо програму «Опорі» на четвертому. У студії для вас працює ці годинки. Я Наталка Сопіт і будемо обговорювати з нашим гостем ось таке. Демарш Росії на вчорашньому засіданні тристоронньої контактної групи. Як гру веде Кремль і до чого треба бути готовою Україні? Міграційна криза. Чому Німеччина хоче, щоб Україна прийняла нелегалів? І як відповідати на гібридну атаку Москви? Хартія про стратегічне партнерство України і США. Вчора документи підписали держсекретар Сполучених Штатів Блінкен та очільник українського МЗС Кулеба. Політичне майбутнє. Екс-очільник МВС Авакова. Чи об'єднається політик в одну партію з екс-спікером Ради Разумковим? Події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Вітаю у гостях політолога Ігора Рейтеровича. Ранок добрий вам, пане Ігоре. Доброго ранку. І хочу нагадати нашим глядачам, щодня ви маєте змогу долучатися до нашого етеру, відповідаючи на запитання дня. Сьогодні ми цікавимося вашої думки, чи об'єднає Аваков опозицію проти Зеленського? Якщо вважаєте, що так, і він сильний лідер, то телефонуйте 0800 500 411. Якщо ж ні, і йому немає жодної довіри, набирайте 0800 500 522. І лише з Розумковим і в команді з сильними політиками вдасться це зробити, телефонуйте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо сьогодні ж у програмі «Опорі» о 17:15. І почнемо із зустрічі у тристоронній контактній групі. Кремль і далі ігнорує перемови у ТКГ і використовує майданчик для поширення дезінформації. Про це повідомив прес-секретар української делегації Олексій Арестович. Так, напередодні Москва влаштувала демарш, порушивши конфіденційність і дипломатичний протокол. Засідання ТКГ ще тривало, а МЗС Федерації вже зробили основні висновки щодо нього і поширили їх. За словами Арестовича, так, агресорка намагається перекласти відповідальність на Україну і ширить фейки про бажання Києва розв'язати проблему силовим шляхом. Тим часом Володимир Зеленський підтвердив активне переміщення військ Кремля уздовж українського кордону. Інформацію Києву надали західні партнери. Своєю чергою президент висловив упевненість, збройні сили зможуть дати гідну відсіч ворогові. Я сподіваюся, тепер увесь світ чітко бачить, хто дійсно хоче миру, а хто концентрує майже 100 тисяч військових на нашому кордоні. Водночас, скажемо відверто, на 8-му році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. Наші спецслужби, наша розвідка володіють повною інформацією. Наша армія готова дати відсіч будь-кому, будь-коли і будь-де. Нагадаю, напередодні видання «Політіко» оприлюднило фото із супутника, де видно скупчення російських військ біля українських кордонів, зокрема бронетанкових частин, танків, артилерії та наземних військ. Про нарощування російських військ до того вже писало «Вашингтон Пост», натомість українська влада довго заперечувала таку інформацію. Так, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов раніше назвав її фейком. Пане Ігоре, починаючи, зокрема, ваше бачення, чому різнобачення відбувалося щодо інформації накопичення військ на наших кордонах, так, західні ЗМІ почали про це говорити, навіть в Пентагоні висловлювали свою стурбованість, у нас же попервах заперечували, аж поки ми не побачили вже офіційний виступ президента, де каже, що є усі дані і наші Збройні Сили готові відбивати атаку. Що відбулося? Ну, знаєте, це насправді дуже цікаве питання, оскільки раніше, ну, як правило, в унісон були всі заяви, і ми дякували в тому числі нашим західним партнерам, якщо в них з'являлася якась інформація. Плюс ми ж не повинні забувати, що та інформація була в публічному просторі оприлюднена. Скоріше за все, на рівні розвідувальних наших управлінь обмін відбувався ще інтенсивніше і ще раніше. Тому в мене єдине пояснення, яке є в цієї історії, мабуть, це пов'язано з тим, що просто були якісь сподівання у нашої влади про те, що можна буде до кінця року організувати зустріч
з представниками Російської Федерації, можливо, ту зустріч, про яку багато говорили Путін-Зеленський, і такими заявами не хотіли, ну, грубо кажучи, зайвий раз там дратувати десь Російську Федерацію, щоб залишити собі простір для маневру і так чи інакше все ж таки зустрітися. Плюс, подивіться, от на заяву навіть нової очільниці Міністерства з питань реінтеграції територій, яка починає говорити там про виплату пенсій, про необхідність там сісти, посадити Путіна знову за стіл переговорів. Ну, я переконаний, що вона б сама такі заяви не робила, вона в тому чи іншому форматі, вони погоджені з Офісом Президента, тому що заяви міністра про необхідність зустрічі з Путіним, давайте відверто говорити, це трошки інший рівень. Да? Тобто тут рівень президент-президент. І якщо все це співставити, то виглядає, складається насправді не дуже гарна картинка, оскільки виходить так, що влада вона десь намагалася, ну не те, що приховати, але зайвий раз не акцентувати увагу на тому, що відбувається на наших кордонах, сподіваючись на якісь дипломатичні дивіденди, які вона може отримати за результатами розвитку цієї ситуації. Єдине, що дійсно радує, що військові наші в курсі, і ті заяви, які вони робили, публічні принаймні, вони якраз свідчили про те, що вони в курсі всього того, що там відбувається. У нас відбувається також відповідна передислокація. І за результатами цієї передислокації ми готові до можливого наступу, якщо він відбудеться з боку Російської Федерації. Але спочатку, перед тим, як зібрали РНБО, заслухали комітет профільний, і, власне, там теж не йшлося про те, що є якась певна загроза, всіх заспокоювали. Ну, дивіться, пріоритети інші просто влади, і, відповідно, вони ставку на ці пріоритети роблять. Ну, я розумію, що на рівні, знов-таки, Міністерства оборони, там, Генерального штабу, зрозуміло, що обговорення всієї цієї ситуації йде, і президента, скоріш за все, інформує. Тобто тут просто політика домінує десь над військово стратегічною якоюсь складовою, і я думаю, що спеціально це не розганяють для того, щоб не створювати таку зайву напругу. Президент, до речі, вчора у своєму виступі, він же багато приділив уваги різним телеканалам, він не називав яким, які, на його думку, розганяють якісь там чи фейки, чи взагалі розганяють якусь зраду, да? Тобто багато говорять про проблеми, от на думку президента треба більше про позитив говорити. Я думаю, що це вкладається якраз і в контекст тих подій, які в нас на кордонах відбуваються. От, власне, як це ще й вкладається з тим, що відбувалося на зустрічі у тристоронній контактній групі, долучаємо до нашої розмови Сергія Гармаша, представника ОРДЛО на переговорах ТКГ щодо Донбасу. Вітаю вас, пане Сергію. Доброе утро. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що конкретно відбулося і чому все ж таки порушення цього протоколу і витік інформації, так як ми зрозуміли зі слів Арестовича, завчасно відбулося, і начебто це таке демонстрація і того, що Україна хоче тільки силовим шляхом повернути Донбас. Що відбулося з вашої точки зору? Ну, если вы говорите о том, что Москва во время заседания освещала ход заседания, хотя, на мой взгляд, это не самое интересное было вчера, то я считаю, что это было сделано специально, это технологический, политтехнологический ход для того, чтобы перенести ответственность, скажем так, за срыв очередной нормандской встречи, очередной несостоявшейся, да, на уровне министров иностранных дел, на Украину. И там четко, в принципе, в информации Москвы четко указывается, да, то есть они там обвиняют Францию и Германию в том, что они якобы потворствуют Украине, или, как сказала Захарова, создают алиби Украине, да, которая якобы не хочет решать вопрос мирным путем. Поэтому я думаю, что вчерашняя как раз вот эта информационная спецоперация, она была направлена именно на наших западных партнеров и на срыв нормандского формата. Более того, по всему, что происходит сегодня в ТКГ, я абсолютно уверен, что Россия взяла курс на ликвидацию нормандского формата как такового, ну, введение его в кому, да, то есть формально он может существовать, и внешнеполитические советники могут о чем-то договариваться, но если не встречаются главы государств, если не принимаются конкретные решения, под которыми подписываются главы государств, то фактически этот формат ни к чему Россию не обязывает, такой формат. Поэтому, мне кажется, Россия сделала выводы, что она допустила определенные ошибки в начале войны с Украиной, когда вошла и в Минский процесс, и в Нормандский процесс. И сейчас она пытается минимизировать вот свои ошибки, уйти от них. И, кстати, было интересно,
Не только Захаров вчера ведь выступал. Да, вчера сделал много заявлений Грызлов, хотя сам он ни минуты не присутствовал на заседании трехсторонней контактной группы. Если в предыдущее заседание он приходил, там 5 минут открывал заседание и уходил, то вчера вообще его не было. Более того, его замещал господин Кульмухаметов, который, как оказалось, не имел на это полномочий, потому что ОБСЕ не получила ноты на замену главы российской делегации. То есть они вот в пожарном режиме, наверное, меняли своего представителя, я имею в виду Россию. И после этого Грызлов активно комментирует, рассказывает о том, что там происходило. Поэтому ну, мы уже привыкли, и нашим телезрителям нужно привыкать, что Россия использует ТКГ чисто как, скажем, инструмент влияния на Украину, либо на наших западных партнеров. Ну, вчера мы видели, скажем, інформаційне влияння, інструмент інформаційного влияння. А як щодо глобальної мети, щоб для розуміння, тобто зводиться на нівець самі ці зустрічі, чи буде просто тягнутися, ну от, то, наприклад, порушивши конфіденційність там і дипломатичний протокол, то час до часу долучаючи терористів до перемовин, то не з'являючись, так, як ви кажете, Грызлов, то відкривав, а тепер взагалі не з'являється, то до чого це зводить? Тобто так офіційно Росія не хоче повністю вийти з цих форматів, а просто нівелює свою присутність мінімально, тому що йдеться не тільки про ТКГ, а вже бачимо від Лаврова, так, очільника МЗС Російської Федерації, він відмовився, так, від зустрічі у форматі глав МЗС цих держав чотирьох, які входять до нормандського формату. От про що це свідчить? Ну, я вважаю, що Росія заінтересована в, скажем, в нивелировании, хорошее слово вы подобрали, скажем, нормандского формата, но сохранение его как формата де-факто. И, скажем, ее устраивает сегодняшняя ситуация в ТКГ, но она уже поняла, что ей не удастся переломить Украину там, особенно при поддержке Германии и Франции, которую мы наблюдаем из нормандского формата. Поэтому я думаю, что она будет вести курс на, скажем, консервацию статуса КВО, того, что сегодня есть. То есть ТКГ, которая фактически не решает основного вопроса мирного урегулирования, потому что в ней нет второй стороны конфликта, Россия себя не признает второй стороны конфликта и отказывается вести с нами диалог об урегулировании конфликта. Но ТКГ, в которой присутствует все-таки Ордло, как не члены ТКГ, напомню, а как консультанты, приглашенные Российской Федерацией, но это единственная площадка, которая легитимизирует их в определенной степени, да, вот на международном уровне. Поэтому Россия будет сохранять, скажем, ТКГ как тактическое оружие, минимизировать влияние нормандской четверки на процесс урегулирования, ну и сохранять вообще ситуацию на Донбассе в том статусе, в котором она есть сейчас. То есть продолжаться будет окопная или позиционная война вот в такой степени. При этом я думаю, что параллельно и в ближайшее время, к сожалению, мы это, наверное, ощутим, будет Россия пытаться решать, ослаблять Украину еще и другими инструментами. Я не буду сейчас говорить, какими, но я думаю, все видят, скажем, тренды и по Беларуси, и по Польше, да. То есть это уже Польша и Литва – это страны НАТО. Нужно понимать, что Россия наращивает, скажем, ставки, увеличивает. Я думаю, естественно, это отразится, к сожалению, на Украине. Тобто денонсування угод не варто очікувати. А щодо нормандського формату, після чергових відмов про зустрічі і таке інше, сам по собі цей формат буде, ну, як таке, як зникне. І наші західні партнери за участі теж України, можливо, навіть за ініціативи України, не зможуть створити іншого якогось переговорного формату. Тобто все буде залишатися в такому замороженому стані, виходить. Я думаю, да. А для чого тоді це Росія? Ну, тобто в якусь активну фазу буде вона переходити, тому що бачимо накопичення військ, про яке говорять і західні ЗМІ почали так активно говорити. Ми бачили реакцію Пентагону, їхню стурбованість, директор ЦРУ був відряджений самим Байденом до Москви. Ну,
попри так інших своїх ще інтересів і кейсів, згадувалася Україна про те, що ми стежимо за тим, що відбувається з вашими військами на кордоні України. Про що це свідчить з огляду ще й на те, що Росія звинувачує, в принципі, блокуючи всі ці формати, посилаючись на те, то навчання в Чорному морі натівське, так? Ну, тобто, перекидаючи фактично м'яч агресії, умовно кажучи, на українську сторону, що, мовляв, ми нарощуємо якісь сили і разом з НАТО і загрожуємо Російській Федерації. На ескалацію варто очікувати, не дай Боже, чи як? Чи буде все так гібридно? Ескалація вже відбувається, откровенно говоря, на Донбасі, я маю в виду. Я думаю, что она будет продолжаться, пока России это удобно. Прежде всего, скажем, сейчас у России для этой эскалации первое – это внешнеполитические цели, это вот нивелирование нормандского формата, то же самое. Это предупреждение наших западных партнеров, которые, по мнению Кремля, должны сдержать Украину от каких-то агрессивных действий на Донбассе. Почему? Потому что после применения, скажем, Украиной Байрактара ситуация с безопасностью на Донбассе, ну, можно сказать, кардинально изменилась. Да? То есть мы продемонстрировали наши возможности. Россия откровенно испугалась этого. Но она не может этому пока противодействовать, потому что поставка вооружений на Донбасс, которые способны бороться с байрактарами, будет расцениваться всем международным сообществом, скажем так, как ну, поставки оружия фактически. И для участия в войне, опять же, да. В свою очередь, это может вызвать санкции. Я думаю, что об этом речь, скажем, и шла в последнее время. Хотя, ну, я так думаю. Поэтому вот Россия применяет, на мой взгляд, скорее психологическое давление вот, вот этой концентрацией войск, скажем так, другими акциями с целью предупредить возможные варианты развития событий, которых она ожидает от Украины в первую очередь, и от наших западных партнеров. Потому что, напомню, российское руководство не сильно верит, что мы можем самостоятельные решения принимать. Они во всем видят, скажем, руку Вашингтона. Да, вот приехал министр обороны из Америки, и после этого вдруг Байрактар применили. Я уверен, что связи в этом нет, но россиянам так удобнее видеть такую связь. Зрозуміло. И по моему личному мнению, я считаю, что все-таки действительно информация о концентрации войск, она сильно надута, честно говоря. Потому что вот буквально сейчас, уже слушая ваш эфир, я просто посмотрел, а какое количество войск было только в Крыму весной этого года сконцентрировано российским. Вот сегодня заявляется о том, что Россия сконцентрировала на границе с Украиной, ну вблизи, да, границы с Украиной, 90 тысяч войск. А в апреле этого года 150 тысяч было только в Крыму сконцентрировано. Поэтому мне кажется, что здесь все-таки идет такая внешнеполитическая игра, которую ну, нам нужно, скажем, не нагнетать ситуацию, а оценивать трезво. Вот что касается именно концентрации войск. Более того, когда вы говорите, что приезжал глава ЦРУ в Москву, да, и вел какие-то разговоры, консультации, то у меня возникает вопрос, если концентрация войск, то почему глава ЦРУ, спецслужбы, а не министр обороны или начальник генштаба Америки позвонил своему коллеге в Москву? То есть мне кажется, что все-таки Россия готовит вот то, что мы видим на нашей границе, концентрация войск, это отвлекающий манёвр, это психологическое давление. Но Россия, видимо, готовит какие-то другие инструменты для дестабилизации ситуации в Украине, если это, скажем, решается на уровне руководителей спецслужб. И вот давайте подождем, я думаю, что в ближайшее время мы увидим это. Как, в принципе, мы уже, начало этого процесса мы уже видим, да, на границе Беларуси с Польшей и Литвой, и вообще того, что происходит в Беларуси. Конечно, это отразится, к сожалению, на Украине. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Гармаш, представник ОРДЛО на переговорах ТКГ щодо Донбасу, був із нами на зв'язку. Отже, пане Ігоре, підсумовуючи цю тему, станом на сьогоднішній день, як ви бачите, мета, цілі, що змінилося в Російській Федерації, чи дійсно це робота, як зазначив пан Гармаш, над помилками попередніми, в тому, що Росія, як то кажуть, втягнулася в всі ці перемовні процеси, як ви бачите? Ну, мені здається, що Росія все ж таки буде намагатися і далі підвищувати ставки, оскільки, крім
крім загострення на Сході і блокування, по суті, роботи тристоронньої контактної групи, ну, дійсно, вони зараз максимально зацікавлені в тому, що процес просто не рухався, оскільки, якщо він починає рухатися, він рухається не в вигідному напрямі для Російської Федерації. Бо там прості дуже питання, на які Росія не хоче і не може давати відповіді, а ці питання, якраз правильно пан Гармаш зазначив, вони підтримуються і Францією, і Німеччиною. Тобто вони підтримують тут позицію України, да, коли мова йде про безпеку, якісь інші речі. Тому вони будуть намагатися десь іти на загострення цього конфлікту, не широкомасштабного. Їм це і не потрібно. Їм, знаєте, це потрібно у вигляді такої постійної, ну, такої рани, яка постійно ятрить, да, і, в принципі, не загоюється жодним чином. І до цього додається інший момент. Він поки, якби, ну, прямо не пов'язаний з тристоронньою контактною групою, хоча б вчора вже перша така заява, вона прозвучала. Це енергетична криза, в якій опиняється Україна. І от розмови про те, що там продавати вугілля з окупованої території, Луганська ТЕЦ і так далі. Тобто пробні такі камінчики вони починають закидати. Тобто Росії зараз не треба навіть військова ескалація. Вони якийсь період часу будуть дивитися, що буде відбуватися з енергетикою. Якщо вони побачать, що Україна вийде з цієї ситуації, з цієї кризи, да, то я не виключаю, що вони тоді будуть більше уваги приділяти саме військовій ескалації, оскільки в них інших варіантів тиску на Україну на сьогоднішній день не залишається. Але з'явилися нові інструменти, як теж пан Гармаш зазначив, зокрема це, що стосується міграційної кризи зараз. Це третя складова. Польща, так, так. Отже, запропонував прихистити біженців у себе вдома або у Бундестазі. Так, секретар РНБО Олексій Даніло відповів на заяву депутата від Соціал-демократичної партії Німеччини Нільса Шмітта. Той напередодні закликав домовлятися з Україною про тимчасове розміщення мігрантів, що перебувають на білорусько-польському кордоні. У нас є пропозиція соціал-демократів Німеччини взяти собі додому, скажімо так, по два, по три, по п'ять, скажімо так, до себе. От, якщо мали місце в Бундестагі, у них там є кабінети, хай вони беруть їх до себе, і хай вони там от, знаходяться. От, чого це, з якого переляку ми маємо їх брати до себе, якщо німці про них мають піклуватися? Ну, якщо... Таке було питання. Дуже дивно, коли німці починають, скажімо так, нам розповідати, що нам з цього приводу робити. А ось колишній перший заступник секретаря РНБО Степан Гавриш вважає, міграційна криза нам не загрожує, адже біженцям наша країна не цікава. Таку думку він висловив в етері програми «Чільне» на четвертому. Я не думаю, що є реальна загроза перетоку мігрантів в Україну, оскільки вони не мають ніякої цікавості до нашої країни. Холодна, з низькими соціальними стандартами, з неможливістю фактично вижити за рахунок держави. Інша справа – німці, французи, італійці, де їх поселять в готелях, де в них будуть пакети, можливо, і навіть можливість отримувати соціальну допомогу в розмірі 700 євро кожен місяць. Через загрозу навали мігрантів Україна посилює кордони з Білоруссю. Про це за підсумками засідання РНБО заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Каже, на межі визначили ділянки потенційного скупчення нелегалів. Туди скерують нацгвардійців і поліціянтів. У прикордонних областях також мобілізують сили тероборони. До готовності своїх побратимів закликав і радник у головнокомандувача Збройних сил Дмитро Ярош. Він звернувся до бійців Української добровольчої армії, що нині входить до структури тероборони. Заявив, їхній бойовий досвід може найближчим часом знадобитися батьківщині. Раніше Ярош казав, що Україна за необхідності має допомогти Польщі із розв'язанням кризи на кордоні з Білоруссю. Тим часом офіційна Варшава провела консультації з Північно-Атлантичною радою НАТО. Через становище на кордоні. Міграційна криза стала однією з головних тем і на зустрічі президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн з американським лідером Джо Байденом. У Білому домі обговорили, зокрема, і санкції проти авіакомпаній третіх країн, що залучені до перевезення мігрантів до Білоруси. Зазначу, від учора російські бомбардувальники почали патрулювати білорусько-польський кордон. Роман Безсмертний, дипломат, віце-прем'єр України 2005 року, долучається також до нашого етеру. Вітаю вас, пане Романе. Доброго ранку. Від початку давайте почнемо. Ось такі недипломатичні вислови секретаря РНБО. Вони якось можуть вплинути, в принципі, на німецько-українські відносини? Ну, це той випадок, коли кажуть, яка казка, така й приказка. Якщо орієнтуватися на окремі висловлювання, то реакція така, як і початок.
Який спів, такий і заспів. Тут, очевидно, іншого не могло бути. Разом з тим, і одне, і друге говорить про те, що, по-перше, до цього часу немає об'єктивної оцінки, розуміння, що відбувається на білорусько-польському кордоні. Друге, а раз немає об'єктивної оцінки, то немає і інструментарію по вирішенню цієї проблеми. Тому що навіть в ефірі, коли ми слухаємо і чуємо слова «мігранти», «біженці», не можна по відношенню до спецоперацій, які проводить зараз Кремль на білорусько-польському кордоні, використовувати поняття «мігрант» чи «біженець». Так, там у відповідності до концепції війн, нинішніх війн Кремля, використовується гарматне м'ясо для прикриття спецоперації. Але якою б не була кількість тих, хто зосереджений сьогодні на кордоні, це в більшості своїй представники спецпідрозділів Російської Федерації. І задача їх просто прорвати цей кордон і спровокувати конфлікт. Це як мінімум, як максимум проникати на територію Європи, ну а далі чинити те, що впродовж багатьох років вони роблять, вони просто руйнують європейську спільноту, руйнують Європейський Союз. І тому ситуація набагато гірша, ніж сьогодні дається оцінки тому, що відбувається, як локальним подіям в стосунках між двома державами. Очевидно, що це потребує і об'єктивної оцінки, і розробки спеціальних заходів, які б стримували агресивну поведінку Кремля. Бо в цій ситуації спецслужби Білорусі, Лукашенка, виступають як супідрядник, як виконавець певної функції, певної ролі. Причому не завжди приємної ролі. Але в нинішній ситуації, коли Лукашенко, Путін, заручники один одного, хоча природньо ненавидять один одного, вони мусять грати у цю гру, тому що обоє зацікавлені в нанесенні удару по європейській спільноті і так далі. Ну і треба розуміти, що ця історія в першу чергу, вона несе в собі колосальну загрозу для України. Пане Романе, тут важливо ще зрозуміти, а чому раптом в соціал-демократичній партії Німеччини Нільса Шміта, так? Ну, це найбільша фракція, давайте зазначимо ще також в Бундестазі, раптом згадали про Україну у цьому конфлікті, скажімо так, міграційному між Білоруссю і Польщею. Чому раптом виникла така ідея? Як думаєте, до чого тут Україна? Якщо можна переговорити з країною ЄС, Польщею, ну візьміть, там прихистіть, ну зробити ту ж саму ситуацію із Туреччиною, да, якось домовитись. Ну, чому раптом Україна? Давайте подивимося хронології подій навколо цих криз, так званих міграційних, в Балтійських державах. Як тільки активність проявляла Литва, а потім спрямовував мігрантів на територію Литви. Потім Латвія почала говорити про транзит, туди відправили. Зараз, коли виникло питання Північного потоку, і Польща зайняла дуже жорстку позицію і сама, і в Євросоюзі, очевидно, що Кремль спрямував мігрантів на територію Польщі. Це пов'язані речі. Тому це помста, в тому числі і Польщі, за її позицію. Тепер, чому, власне, звучить це від соціал-демократів? Ну, в першу чергу це звучить з боку альтернативи для Німеччини. Є така партія, яка немало небагато, більше 10% складає депутатів парламенту. І це звучить набагато жорсткіше. А соціал-демократів найбільше. А я би закликав не рефлексувати на емоції, тому що там, де багато, там працює принцип «всякого є, всякого й треба». Не випадково це не просто свідчення того, що сьогодні російська п'ята колона проникла в вигляді організованої частини альтернативи для Німеччини в німецький парламент, то окремі люди, окремі парламентарі є і серед соціал-демократів. Згадайте, скільки їх вояжами прибували в Крим, із Франції, із Німеччини і так далі. Тому це явище якраз свідчить про вплив Росії через систему корупції на європейську політику. Тому я ще раз скажу, закликаю не рефлексувати на ці окремі висловлювання, бо в нас теж всяке є у парламенті. Що, але якщо згадати,
хто очолював соціал-демократичну партію, так, свого часу Шрьодер, так, ну, якщо так трошки повернутися. І тому звідки, як то кажуть, чиї вуха можуть терчати за такою, стирчати за такою ідеєю, так? І Шрьодер, його відношення до російського «Газпрому», Російської Федерації. Я просто до чого, що все-таки багато речей більш політично вмотивовані рішення мають. Тому я і запитую, чому саме раптом на обрії у Німеччини, як ідея, з'явилася Україна. І тут наступний дипломатичний момент, як Україні відреагувати, якщо дійсно з'явиться ця ідея не тільки на рівні там партії, а більш офіційному, якщо там поки що канцлерка Німеччини Меркель може звернутися офіційно, чи подзвонити Зеленському, чи не хоче розглянути як таку пропозицію. Як реагувати? Відмовляти чи приймати? І ми розуміємо внутрішні політичні процеси і думку громадян так само. Ну, це не нова ідея. Ми просто якось так забуваємося. Тема мігрантів і ролі в цьому процесі України вперше озвучена була ще в 2014 році. Більше того, вона навіть ставала темою робочих розмов на рівні міністрів, на рівні керівництва держави і так далі. Не випадково вона виникає і сьогодні. Перше, на що я прошу вас звернути увагу, це те, подивіться, будь ласка, скільки людей Україна натуралізує, приймає в громадянство, які заїжджають на територію України впродовж кожного року. Ви здивуєтесь цій статистиці. Це перше. Друге. Україна – воююча держава. Звідси не всі в світі розуміють, що при будь-яких спробах порушення територіальної цілісності і суверенітету, країна, яка воює, вона має приймати рішення вогонь на враження. І з одного боку проблема, яка існує, вона актуальна, з іншого боку нерозуміння, воно створює от такий дисонанс. Я вже не кажу про те, що ситуація з застосуванням подібних способів атаки і агресії, вона давним-давно відпрацьовувалася Кремлем ще з часів арабо-ізраїльських воєн. Вона дуже чільно застосовувалася під час останньої так званої арабської і африканської весни і таке інше. Тому очевидно, що Україні треба розуміти, що потенційно цей спосіб може бути застосований проти України. Але Україна в нинішньому статусі є універсаль, має універсальні способи протидії цьому. Більше того, на гуманітарному і соціальному рівні Україна давним-давно вирішує ці проблеми. Причому вона набагато тільніше це робить, ніж Європейський Союз. І те, що я сказав, це лише докази свідчення того, як це вирішується в Україні. Тим не менше, треба розуміти прекрасно, що те, що зараз робить Росія на білорусько-польському кордоні, це в тому числі і колосальна загроза, і свідчення того, що з півночі в нас ситуація не ліпша, ніж зі сходу. То, власне, може собі дозволити Україна відмовити, якщо піде така офіційна пропозиція до нашої країни? Прихистити тимчасово, Україна, поки Німеччина? Україна має займати ту позицію, яка відповідає її національним інтересам. В даному випадку, з моєї точки зору, йти на такий крок – це шкодити собі. Але аргументом цього має бути чітка позиція, висловлена українським МІДом, Міністерством закордонних справ чи дипломатами, в тому числі урядом європейським, де вказати про ті речі, про які я щойно говорив. І це більш ніж серйозний аргумент для того, щоб подібні речі не звучали з Берліна. Бо там разом із темою мігрантською в поєднанні звучала тема Північного потоку. Чому я відповідав, поєднуючи тему Північного потоку і мігрантів? Бо насправді ситуація і зв'язка з Україною в Берліні є нерозривна по ситуації з мігрантами на білорусько-польському кордоні і Північним потоком. Зрозуміло. Спасибі вам, пане Романе. Наостанок, все ж таки, ще й вашої думки з приводу нової хартії стратегічного партнерства України-США, яку підписали цієї ночі за київськими так часовим поясом. І як ви ставитеся, що нового може з'явитися корисного для нашої країни в цій хартії? Ми розуміємо, що вона раніше була, в принципі, зараз і перепідписують в умовах, як то кажуть, сучасних становищ країн. Це розвиток того документу, який в свій час було підписано президентом Ющенком. Документ дуже важливий, він виставляє певні віхи
в цій дорожній карті співпраці. Він виставляє дуже чіткі позиції стосовно зовнішнього і внутрішніх параметрів. І насправді це досягнення членства України в НАТО. Тобто це дуже серйозний документ, його не можна недооцінювати, але й думати про те, що він дає відповіді на всі питання поточні, це теж перебільшувати. А якісь гарантії? Гарантії дає тільки Господь Бог. Знаєте, є таке прислів'я. В даному випадку справа порятунку того, хто тоне, це справа того, хто тоне, а не сусідів. Зверніть увагу, будь ласка, зараз на Польщу, що кинулися допомагати хтось. Так і тут буде. Тобто в нинішній ситуації кожен сам за себе, і потім всі за всіх разом. Тому очевидно, що це важливі речі, які дають нам надію, яка іноді важливіша, ніж плани дій, але вона не розв'язує внутрішні проблеми, внутрішні протиріччя. Бо якщо подивитися на нинішню ситуацію, то тут десь 50 на 50 зовнішні загрози і внутрішні проблеми, які насправді створюють ту гнічучу ситуацію в моральному стані суспільства сьогодні в Україні. Зрозуміло. Дякую вам, пане Романе. Роман Безсмертний, дипломат і віце-прем'єр України 2005 року, був із нами на зв'язку. Повертаємося до нашої студії. Ігор Рейтерович у нас у гостях. Пане Ігоре, а ви як бачите ось цю більше політично мотивовані цілі? Кого саме? Російську Федерацію чи одноосібно Білорусі? Чи це такий у них тандеп уже? Оце аншлюз дає про себе знати. А щодо от кризи міграційної на білорусько-польському кордоні? Це, безумовно, тандем, причому там домінуючу роль відіграє Російська Федерація. Білорусь тут просто, знаєте, такий посередник, за допомогою якого Росія створює додаткову точку напруги в Європі. І навіть та телефонна розмова була, яка була між Меркель і Путіним, вона є дуже показовою. Путін каже, що ми тут до чого, ви звертаєтеся напряму до Білорусі, не запроваджуйте санкції, тобто він тут десь підіграє Лукашенко, робить йому певну послугу. Легітимізацію, додає йому додаткову легітимізацію. От. І при цьому він же, всі ж чудово розуміють, що Росія всі ці процеси контролює, і навіть перевезення цих мігрантів, насправді це нещасні люди, тому що їм обіцяють якесь світле майбутнє, з них за це беруть гроші, тому що в Білорусі це поставлено на потік державою, спеціальні служби контролюють, вони збирають з них ці гроші, привозять, а потім їх кидають на амбразуру, грубо кажучи, ще і інфільтруючи в їхні лави якихось там провокаторів, які роблять все для того, щоб спровокувати на якісь там агресивні дії. Дають інструменти. Зрозуміло, це ж вони ж їх не з собою привезли. Так. Ми чудово це розуміємо. Було зафіксовано відео білоруських прикордонників. Відео про те, як вони там скупчуються в білоруських містах, тобто організовано достатньо, як їх переправляють далі на кордон. Але для Путіна це чудова історія, оскільки він знову повертає Європу от в ті часи, пам'ятаєте, хвилі цих мігрантів, з якої та ж Німеччина, вона не дуже могла скористатися. Я, до речі, не дуже поділяю думки про те, що мігранти там якось не сильно зацікавлені в Україні. Вони якраз в Україні дуже зацікавлені. 90% з них не залишаться в нашій країні, але їм країна наша важлива з точки зору транзиту. І це не знімає для нас актуальності цієї проблеми, оскільки вони сюди будуть приїжджати, і потім через нас кордон будуть намагатися вже переходити в європейські країни. Не обов'язково в Польщу, в якісь інші, що створить додаткову напругу, відповідно, і для нас. Тому цим речам зараз треба приділяти суттєву увагу, і не просто там на рівні, посилення якоїсь нашої присутності на кордоні, але й на рівні, в тому числі, комунікації з країнами Європейського Союзу. Польща, Литва, Латвія. Є об'єктивна оцінка самої ситуації. От пан Безсмертний каже, немає. А що ж ти вже обговорювали на РНБО? Я поки також не бачу якогось стратегічного плану. Те, що там пожартував Данілов, жарт такий собі був, насправді, тому що не йому було відповідати за великим рахунком на заяви там навіть неофіційних представників Німеччини. Ми ж розуміємо, що це був такий пробна кулька, яку вони кинули подивитися.
боротися. Ну, він намагався якось віджартуватися. Ідея звідки дме, як то кажуть? Ну, ні, ідея дме в тому числі з кіл, які максимально афільовані з Російською Федерацією. Людина, яка зробила цю заяву в Німеччині, коли, якщо подивитися на біографію цієї людини, там взагалі дуже дивні такі речі. Да? Людина, яка регулярно буває в Росії на різноманітних форумах, людина, яка постійно говорить про те, що Північний потік треба добудовувати, це важливо для Німеччини, з Росією треба миритися, товаришувати, там, торгувати і так далі. Але при цьому людина одружена на мігрантці, по суті, да, турецького походження. Тобто в нього, знаєте, такий певний дисонанс десь присутній. Але ж він не просто так каже. Для німців головне цю проблему вирішити, бо Польща не кінцева країна для цих людей. Вони хочуть з Польщі потім їхати далі в Німеччину, оскільки Німеччина мігрантам надає суттєву державну підтримку. А Польща, наприклад, цього не робить. Але поляки не хочуть перетворитися на транзитну країну і мати потім проблему з Німеччиною або іншими країнами Європейського Союзу, як і Україна не хоче. Тому, крім от заяв після РНБО і там якихось заяв президента, ну президент, до речі, дуже мало про це говорив, якось такими мазками, да? Хотілося б побачити серйозні зустрічі на рівні представників України, Польщі, Литви, Латвії, мабуть, Естонії, ну, як мінімум, де ці питання будуть... Литві вже надзвичайний стан. Да, будуть обговорюватися, можливо, розглянути варіант, ну, гіпотетично запровадження подібного стану із боку України, тому що ситуація дуже швидко змінюється. Сьогодні вони тут, а завтра їх можуть централізовано перевести на наш кордон, і що ми тоді будемо робити? Ми давайте згадаємо історію, коли в нас через кордон Саакашвілі проривався з прихильниками, йому це вдалося. А представте, якщо вони туди звезуть... Понад тисячу людей. Да, вони туди звезуть тисячі людей і скажуть, от іти. Ну, я сумніваюся, що наші прикордонники в них будуть стріляти, тому що, ну, є ж людські якісь моменти. От цей момент теж мене дуже цікавить, тому що є певні протоколи, за якими працюють наші прикордонники, як зупиняти нелегалів, так? Ну, одна річ до десяти, це найбільше... А коли тисячами йдуть, да. І давайте уявимо, що у нас кордони – це ліс, і десь подекуди просто таблички попереджувані, що дійсно, це кордон. Це складна ситуація. У нас немає ні загратувань таких, як у Польщі. Там 400, ну, до 400 кілометрів між Польщею і Білорусією. І вони стягують туди всю армію. Зараз максимально правоохоронні органи, ми не можемо собі такого дозволити, оскільки в нас армія стоїть на сході, оскільки Росія звідти на нас наступає. Тому, тут напрошується думка, що десь, що тут сіль не стільки Європа, скільки, напевно, ну, звичайно, тобто це той третій фактор, про який ми сьогодні ще говоримо. Україна. Тиск на сході України при дислокації військ, енергетична криза, і тут вам ще кризу мігрантів, вона поки по Україні тільки рикошетом десь б'є. Але ситуація насправді може змінитися дуже швидко. Тому ці консультації, перемовини, у нас є спільні бригади військові і так далі. Можна зараз якось ці питання піднімати. Україна повинна надавати якусь допомогу Польщі, якщо вони попросять. В свою чергу, ну, розраховуючи, що вони нам нададуть. І тут, знаєте, ну, не треба боятися якісь речі говорити більш принципово і жорсткіше. Права людини, безумовно, вони важливі. Але ж є якісь і інші загальноприйняті правила поведінки, в тому числі і в контексті цієї міграції. Коли ми бачимо, що є дійсно... Ми ж можемо і не брати участь у цій історії, без навіть пропозицій, навіть з пропозиціями, тому що ми не є поки що країною. Ну, це по-перше, да. А по-друге, ну, слухайте, нам би могли висувати такі пропозиції за умови, якби німці б самі виконували взяті на себе зобов'язання, наприклад, там, по Північному потоку і багатьом іншим речам. Я вчора бачив, буквально, як наш народ швиденько зорієнтувався, перелік того, що німці попередньо повинні зробити, починаючи від постачання нам летального озброєння, про яке Німеччина постійно каже, да ні, ми не будемо, це ж буде посилювати конфлікт, ну таке враження, що ми це там на когось напали. Да. Північний потік, багато інших речей, хоча я думаю, що ця заява, до речі, не остання. Німці зараз, особливо, коли в них буде вже сформована та коаліція, вони будуть постійно такі натяки робити, і гроші почнуть обіцяти, що от ви там беріть. Тільки головне, значить, щоб вони якось там до нас не приходили. Це ж їхня політика в цілому. Так. Хай на сході тільки б не стріляли, поменше стріляли, а те, що у вас там цей тліючий конфлікт, ну є як є. Да? Головне, нас туди менше вплутуйте і більше самі там з Росією сідаєте за стіл перемови, не домовляйтеся. Тому тут Україна... Чітка ні, значить, звичайно. Тому Україна тут повинна навіть з певними ініціативами виступити. От ідея стосовно запровадження додаткових санкцій проти якихось авіакомпаній, які займаються доставкою. Да. Ну, от вони кажуть, ми на наступному тижні зустрінемося. Ну, чесно кажучи, я не розумію, чому на наступному тижні. Да, це складний там бюрократичний механізм, але ну це реальна вже проблема, яка стає для Європи. І судячи з поведінки білоруської влади, вони зупинятися не планують. Вони максимально піднімають ставки. Потім, якщо
вони побачать, що ситуація якось не вирішена. Повірте, цих нещасних людей вони завантажать в літаки силу місць, якщо треба буде, вивезуть назад, якщо просто це не спрацює. А якщо спрацює, ну вони, значить, якісь дивіденди звідси отримують. Тут момент, чи відвезуть таки назад, от в чому питання відкрите залишається. Після короткої паузи поговоримо про таке. Хартія про стратегічне партнерство України та США. Учора документи підписали держсекретар Сполучених Штатів Блінкен та очільник українського МЗС Кулеба, що передбачає угода. Політичне майбутнє екс-очільника МВС Авакова. Чи об'єднається політик в одну партію з екс-спікером Ради Разумковим? «Промтек Україна» – провідний гравець на ринку сталевих канатів і строп в Україні. Надійна партнерська підтримка. Телефонуйте 067 675 1507. Шукаєте зручний банк? «Укрбудінвестбанк» – банк індивідуальних фінансових рішень. Нова сторінка у двосторонніх відносинах. Україна та США підписали хартію про стратегічне партнерство. Церемонія відбулася у Вашингтоні у будівлі Держдепартаменту. Документи затвердили державний секретар Ентоні Блінкен і голова українського МЗС Дмитро Кулеба. Нова хартія замінить підписану 2008 року. У ній відбиті сучасні реалії, зокрема агресія Росії проти України. Сполучені Штати зобов'язалися підтримувати суверенітет і територіальну цілість нашої держави, а також наші прагнення до членства в ЄС і НАТО. Йдеться і про розширення співпраці між країнами у Чорноморському регіоні. Хартія буде чинною принаймні 10 років, потім її можуть знову переглянути. Російська агресія проти України закінчиться у той день, коли наше місце, як частини Заходу, буде інституціоналізоване та безсумнівне. Сьогодні ми зробили черговий важливий крок у цьому напрямкові. Документ тепер відображає новий рівень співпраці, який дозволяє Україні та Сполученим Штатам спільно протидіяти викликам у більш ефективний спосіб. Водночас Сполучені Штати поки не вважають, що Росія використовує газ як зброю. Про це на спільній прес-конференції з Дмитром Кулебою заявив Ентоні Блінкен. Держсекретар США зазначив, перетином червоної лінії буде повне зупинення транзиту російського газу через Україну, як це було 2009 року. Якщо таке станеться, Сполучені Штати та Німеччина діятимуть рішуче, запевнив Блінкен. Дмитро Кулеба з такою оцінкою не погодився, каже, Москва вже використовує енергетичну зброю і наголосив, чекає дій від Берліна, який має всі важелі впливу на Кремль. Україна готова до енергетичного тероризму із боку Росії. Про таке, за підсумками засідання РНБО, заявив секретар Радбезу Олексій Данілов. У нас є два рішення Ради з безпеки і оборони, те, що стосується нашого енергетичного комплексу. У нас є протокольне доручення, які були на попередньому засіданні Ради з безпеки і оборони розглянуті. У разі необхідності, якщо надалі буде продовжуватися складна ситуація, ми не виключаємо використання Російської Федерації. Саме питання енергетичного тероризму по відношенню до нашої країни будуть прийняті відповідні рішення. Дуже швидко, жорстко, відповідно до інтересів нашої країни. Тут якось так і хочеться запитати, а яких іще доказів вам треба? Давайте подивимося на останнє, це з вугіллям. Окрім того, що не постачання, закуплення вугілля, закупленого, ну і, власне, ще перекриття транзитного вугілля з Казахстану. Це хіба не вугільний хоча б тероризм, енергетичний в тому числі? Ну, певною мірою так. Єдине, що Росія, звичайно, це робить в межах якихось загальноприйнятих там економічних правил поведінки. Ну, їхня територія, вони там кажуть, що у нас якісь об'єктивні обставини, і ми на це, за великим рахунком, жодним чином не можемо вплинути. Якби вони ще визнавали примат якихось міжнародних правил, наприклад, це була б одна історія. Можна було б якось ще говорити, подавати до них, до Світової організації торгівлі, позови чи ще кудись. А оскільки вони на все це, вибачте, плюють, то ми тут опиняємося в абсолютно критичній ситуації. Те, що знов-таки деякі наші західні партнери на це закривають очі, вони далеко, їхні питання вирішуються. Питання України, це давним-давно треба зрозуміти, для них і не є першочерговими. Пенсільванське вугілля є? Так,
воно їде, їде довго, але воно оплачено, там ще якісь, ну, якщо ми беремо, коли Україна закупала, да, або в них нема своєї проблеми, наприклад, там з енергетикою, вони якось її вирішують. От якби вони були якимось чином залучені безпосередньо до цього постачання вугілля, і Росія якось би це блокувала, повірте, це була б зовсім інша реакція. Оскільки цього немає, то їхній економічний інтерес знаходиться десь дуже далеко, ну, вони роблять собі такі заяви. Я просто чого такий приклад, зокрема, з вугіллям із поточною, так, навела, тому що ми розуміємо, що коли буде тероризм газовий, це так само буде, ну, кожен різними мірками дивитися, і, в принципі, на цю ситуацію. Ми будемо також із запуском Північного потоку-2 так само маєтеся, що ж робити, а ви нам обіцяли, або щось таке. Ну, слухайте, коли закінчиться договір на транзит, так, Росія просто скаже, що ми не підписали новий договір, тому що не зійшлися в цінах, наприклад, або він нам невигідний. І ніхто ніяк не зможе їх в межах міжнародних нормативно-правових документів притягнути до якоїсь відповідальності, тому що транзит через Україну не є для них обов'язком. Вони скажуть, хоча в нас є три потоки, вони ж не один побудували, вони побудували турецькі, три фактично, турецькі ще ж, да, два північних, і за великим рахунком все. Вони скажуть, ну от ми вирішили таким чином. Да, ми з Україною сидяли за стіл, говорили, але не домовилися. Тому тут питання вже, ну, того, що зараз треба готуватися до того, що буде потім. Думати, яким чином використовувати... Але ж є ще ряд країн, які не можуть без нашого транзиту, це, ну, південно-західні країни. Поки що. Але Росія все робить для того, щоб, ну, також викреслити нас з цієї схеми, яка є. І отут, я повертаючись навіть до попередньої теми, хотів би побачити, думаю, не тільки я, переважно більшість українців, побачити якісь кроки з боку нашої влади, щоб не вийшла така ситуація, як з Угорщиною. Коли вони уклали прямий контракт з «Газпромом» на постачання, да, без транзиту через Україну. А потім вийшов пан Кулеба, ну, я розумів, що в нього просто функція коментувати, він за це не відповідає. І каже, а ми б могли запропонувати Угорщині кращі умови. Так, просте питання, чого не запропонували? Тобто вже зараз треба розробляти ці альтернативні якісь сценарії, плани, щоб потім нам же наші партнери не шпиняли, що, а що ви сиділи три роки і нічого не робили? Ні, ну що ж, Зеленський запропонував транзит понад ту норму, яка вже укладена зараз за контрактом, да, ми це так, розуміємо. 50% в контексті енергетичної кризи, так, яка складається в Європі. А давайте забудемо про ту кризу, яка є зараз. Давайте подивимося на 22-й, 23-й роки, літо, весну, коли транзит буде менший. Треба довгострокові контракти укладати. Розумію, що одну просту річ. Якщо в цих контрактах буде кілька країн, не тільки Україна і Росія, а ще інші країни, от тоді Росії буде складніше цим маніпулювати і якось намагатися поставити Україну на коліна. Чому ми так детально знову нагадали ситуацію енергетично, так, наша країна, тому що президент все ж таки відносить її до безпекової частини. І от підходимо до цієї хартії, яка оновлена. Давайте, можливо, проаналізуємо та, яка була 2008 року підписана, наскільки вона була корисна для нашої країни і що може дати ось ця оновлена. Ну, дивіться, це більшою мірою дороговказ, який говорить про те, що, ну, в нас залишається відносини на пріоритетному такому рівні. Вона не дає нам якихось, давайте відверто говорити, таких переваг у вигляді додаткових якихось там кредитів, чи просто грошей на оборону, чи там розширення якоїсь активної співпраці в економічній сфері і так далі. Але те, що вона підписується, пролонгується, там і там визначаються якісь основні напрями, ну, це добре для нашого стратегічного курсу. Ми можемо на неї ссилатися, говорити, що попри якісь чутки і ті тези, які розганяє та ж Росія, що є там охолодження у відносинах України, ніхто не чекає там НАТО і в інших, і в якихось там міждержавних утвореннях, тим не менше процес іде. Але тут не треба з іншого боку спочивати на лаврах. Бо я вже бачу навіть от зранку, що у деяких представників влади починається ейфорія, що от ви нам там нас звинувачуєте, що ми погано там працюємо на зовнішню політику. А от ми все робимо. Слушайте, хлопці, це один з документів. От ви будете хвалитися, коли ви вийдете і скажете, що Україна підписала вже угоду там про вступ в НАТО, наприклад, да? Або принаймні ми там домовилися про суттєве розширення якоїсь військово-технічної співпраці, от як Польща, да? І 300 автомобілів військових будуть в 22-му році завезені в Україну і будуть використовуватися нашою там армією. Конкретика. Подібні хартії, вони важливі, меморандуми і так далі. Але ми маємо досвід, вже маємо досвід Будапештського меморандуму, він нам не дуже допоміг. Краще конкретні угоди. Про
політичні такі поки що угоди, які наймовірніше вже складаються, тому що тут до виборчого сезону не так вже й далеко, чи тут зробити оцінки, чи вже стартує цей політичний сезон, тому що ось такі є заяви. Офіс президента поширює фейки про об'єднання Яценюка, Разумкова і Авакова у спільний політичний проєкт. Заявив сам екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, таке рішення влада ухвалила на нараді в ОП. За словами колишнього урядовця, він наразі не планує поновлення політичної діяльності, тим не менш побажав успіхів у цьому багатьом іншим опозиційним силам. Я не збираюся зробити ніякого совместного політичного проєкту з Дмитрієм Разумковим. Ні я, ні Яценюк. И тем не менее, я хочу пожелать Дмитрию Разумкову удачи во благо Украины, так же, как и Владимиру Гройсману, так же, как и Смешко, Юлии Тимошенко, Ляшко, Кличко и всем остальным, кто готов профессионально действовать во благо Украины. Профессионально, а не имитационно. Зазначу, раніше про створення політичного блоку Разумкова, Авакова і Яценюка повідомив перший віцеспікер і голова партії «Слуга народу» Олексій Корнієнко. В етері одного із телеканалів він зазначив, що проєкт, цитую, «Рая» не матиме майбутнього, адже об'єднання зі старими політиками – це не те, чого чекають виборці, і в таких об'єднань завжди буде високий антирейтинг. Також, за словами Корнієнко, в Верховній Раді вже презентоване міжфракційне об'єднання «Розумна політика», яке створив спікер, екс-спікер Дмитро Разумков, утім офіційно про нього ще не оголосили на засіданні. Людмила Боймістер, народна депутатка позафракційна, долучається до нашого етеру. Пані Людмило, вітаємо вас. Доброго ранку. Ну, а ви як бачите, чи дійсно є місце таким ідеям, як політичного, ну, поки що, та такого об'єднання, «Рая» називається? Ну, по-перше, я би порадила все ж таки представникам влади, особливо у яких є офіційні посади, щоб обережно бути з висловлюваннями і не розганяти відверті фейки, які вчора вже спростували і пан Аваков, і пан Яценюк, а людям перевіряти інформацію і критично ставитися до всього, що сьогодні звучить від представників влади. Добре, пані... Неперевірену інформацію, як вчора сказав наш президент, краще не розганяти. Пані Людмило, добре, якщо, ну, десь так можна зрозуміти пана Авакова і Яценюка, у них вже було політичне минуле, скажімо так, спільне. І от ми почули пана Авакова, що він не буде і, ну, не має намірів про сумісне політичне майбутнє з цими людьми. А можливо, більше виглядає, що про, можливо, індивідуальне політичне плавання йдеться. Як бачите? Індивідуальне чи є? Авакова. Формулюю. Є наміри, тому що, ну, не просто багато політичних експертів кажуть, що, ну, починається політичний сезон, скажімо, до майбутніх виборів, підготовка якраз саме час. І тут з'являється після такої перерви Аваков з ексклюзивними там інтерв'ю і активно вже долучається до політичних обговорень. Знаєте, як кажуть, що політичний сезон ніколи не закінчується, але це правда, що сьогодні політична криза, вона розгорається з новою міцю, адже ми вступаємо в опалювальний сезон абсолютно непідготовленими. Ми бачимо загострення ситуації по всім фронтам, в тому числі і по кордону з Російською Федерацією, куди стягуються війська. Ми бачимо міграційну кризу в Білорусі на кордоні з Польщею. І всі ці речі, дійсно, ну, відображаються на тому, що відбувається в українському політикумі. Чому? Відповідь дуже проста. Тому що є політики, які абсолютно чітко розуміють ті ризики, до яких можуть призвести подібні зовнішні фактори і внутрішні фактори. А є політики, які закривають очі, і особливо уряд закриває очі на проблеми і намагається людям розповідати, що все добре. От тільки ще є незалежна преса в цій країні, і дуже дякую журналістам, що висвітлюють події і що ми можемо з вами дізнаватися правду. В такій ситуації дійсно
всі, якби все, що відбувається, воно дуже сильно прискорюється. І тут треба дивитися, як ми переживемо опалювальний сезон, як ми вийдемо з зими, тому що зима буде дуже складна. І я дуже би цього не хотіла, але на сьогоднішній момент ситуація складається таким чином, що політична криза має всі шанси перерости в соціально-економічну. І в такій ситуації, чесно скажу вам, поодинці жодна політична сила не впорається з тими тою кількістю викликів. Адже на всіх посадах потрібні фахові професійні люди. Таких людей, ще й готових іти в політику, готових іти на якісь посади, не так багато в принципі в цій державі. А я вже мовчу про те, що саме для вирішення тих викликів, які ми маємо на сьогодні, це мають бути не тільки фахові люди, а ще й рішучі, які пані будуть діяти, а не просто говорити. Так, ну і ми розуміємо, що ви теж вирішили об'єднатися у міжфракційне об'єднання «Розумна політика». Чи йдеться мова все ж таки про політичну партію Разумкова? І чи долучились би ви до неї в майбутньому? Ну, пан Разумков уже публічно говорив про те, що він буде створювати партію, але я би не ототожнювала зараз міжфракційне об'єднання і партію. Все ж таки, партійне будівництво – це дещо інша робота, дещо інша специфіка, ніж робота у парламенті. Міжфракційне об'єднання створене з однодумців, з однаковими ідеалами і поглядами – фахівців, професіоналів кожний в своїй галузі, і хочемо ми, щоб нам було легше сьогодні втілювати наші ініціативи, які, на превеликий жаль, за 2.5 роки було втілити, будучи в провладній політичній силі, практично неможливо, що доводить кількість «Слуг народу», яка приєдналася до цього міжфракційного об'єднання, в українському парламенті, щоб принаймні, якщо не будуть давати можливість вирішувати проблеми, то принаймні уповільнити негативні наслідки. Але ну абсолютно точно зараз буде ми будемо бачити іншу картину політичних сил в принципі на політичній арені, адже ми спостерігаємо досить таку унікальну ситуацію, коли рейтинги влади падають, а при цьому не піднімаються рейтинги, ну суттєво, принаймні не піднімаються рейтинги основних таких, знаєте, старожил парламенту. Це, знову ж таки, суспільство чекає на появу нових політичних сил, і той запит, який був у 2019 році, який, на превеликий жаль, не справдився з приходом нинішньої влади із Володимира Зеленського і «Слуги народу», сьогодні має всі шанси справдитись, якщо дійсно ми побачимо низку дуже високофахових професійних політичних сил, які будуть готові працювати разом. Ну, в майбутньому ви готові працювати із Разумковим пліч-о-пліч, якщо вам запропонують долучитись до його політичної сили? Я готова працювати пліч-о-пліч з усіма патріотичними, проєвропейсько налаштованими людьми, які будуть іти і відстоювати інтереси нашої держави і боротися за енергетичну незалежність. Тобто є ймовірність, якщо Разумков запропонує, і законність цієї держави. Дякую вам, пані Людмила. Людмила Буймістер, народна депутатка позафракційна, була із нами на зв'язку. Ну, це я вже зробила висновки, що, можливо, долучиться. Тобто, про політичний новий сезон. Коли він стартує, за вашими міркуваннями, чи ми можемо зараз побачити Разумкова в комплекті політичному з Яценюком і Аваковим, чи у Авакова інші індивідуальні плани? Він же ж не сказав, що ні, я не буду займатися політикою, я не буду з цими людьми йти далі. Да? Не йдеться про це. Як бачите? Ну, сезон вже стартував, він вже достатньо активно, скажімо так, рухається. І я думаю, що підсумком цього сезону будуть, скоріш за все, дострокові вибори. Тут головне питання – парламентський чи відразу парламентський і президентський. Такий варіант також можливий. А стосовно пана Авакова, ну дивіться, в нього дійсно є одна велика проблема, там антирейтинг, да, не маленький, але йому і не треба йти публічно в політику, тобто бути першим номером якоїсь там політичної сили, чи третім номером, чи другим номером. Своєї політичної сили, можливо, якоїсь іншої там навіть. В нього інше трошки завдання. І судячи з тих чуток, які доходять, от з тих людей, яких ви перерахували, він відіграє там дуже одну важливу роль. Роль такого медіатора.
Тобто він всіх поєднує, з усіма спілкується, радить, і йому така позиція, вона є оптимальною, вона йому дозволить повернутися, якщо він захоче, знову виконавчу владу, і, зрозуміло, в принципі, бути в курсі всіх подій, які в країні. Дякую вам, пане Ігоре. Політолог Ігор Рейтерович був із нами цієї години. Повернемося за кілька хвилин, тож не перемикайте.